Українська традиційна культура для Вікторії Степанової не просто професія, а справа життя. За освітою вона режисерка народних свят і обрядів, а останні роки присвятила вивченню традиційного українського одягу. Особливу увагу дослідниця приділяє саме автентичному сільському вбранню, яке формувало образ українців протягом століть. Через лекції, колекціонування та відтворення старовинних речей вона прагне повернути людям знання про власну культурну спадщину. За фахом взагалі я режисер народних свят і обрядів, тому так вийшло, що останні 15 років українська культура, традиції, звичаї, вони були поруч зі мною, з вивченням моїм. Але останні 4 роки, вже під час повномасштабного вторгнення, я почала саме заглиблюватися в тему українського традиційного жіночого одягу. І саме сільського одягу, тому що 100-200 років тому 88% населення українців проживали саме у селах. І от той сформований образ українця і українки, який ми звикли бачити, з повним строєм, з повним костюмом, він саме сільського формату. І ось останні роки я скуповую старовинний одяг, щось відтворюю разом із кравчинями, перешиваю, можливо, щось, можливо, дошиваю, дороблюю, звісно, разом з кравчинями, і популяризую це через мої лекції. Я вже провела більше 10 лекцій на тему традиційного одягу, різні теми, але все ж таки навколо цієї теми. Свої лекції Вікторія проводить в Одесі, переважно безкоштовно. Каже, головне для неї не кількість слухачів, а їхня зацікавленість. Після зустрічей люди приносять старі родинні фотографії, показують вишиті сорочки своїх предків та просять допомогти розібратися в орнаментах. Так, поступово інтерес до української спадщини перетворюється на глибше усвідомлення власної історії. Чесно кажучи, я здебільшого проводжу безкоштовні лекції, тому що для мене найголовнішою метою є популяризація. І ось саме не робити для кількості людей, а для свідомої аудиторії. І я дуже вдячна своїй аудиторії, тому що це люди, які приходять за власним бажанням. Не тому, що треба, не тому, що хтось взяв за ручку і провів, а саме тому, що вони самі хочуть. Це дуже такі задоволені слухачі, і вони після лекції обов'язково підходять з питаннями, обов'язково підходять, трогають одяг старовинний, який я показую на лекціях, фотографують якісь елементи. У кого є фотографії там своєї родини в вишитих сорочках, обов'язково показують мені ці фотографії, просять, щоб я прокоментувала щодо тієї чи іншої вишивки. Люди цікавляться. Але, чесно кажучи, хотілося б, щоб все ж таки зацікавлення це було трохи більшим. Разом із популярністю вишиванок зростає й інша проблема – поширення одягу, який лише зовні нагадує український, але насправді належить до інших культурних традицій. За словами дослідниці, багато людей купують такі речі, не замислюючись над походженням орнаментів. Зараз дійсно є великою проблемою те, що заполонили разом з цією популяризацією української культури наші інтернет-ресурси, наші магазини, вишиванки, які з вишивкою зовсім не притаманною Україні. І це досить велика проблема. Так, дійсно це класно, що люди все ж таки популяризують, одягають. От, наприклад, в цьому році на День вишиванки багато людей були в традиційних костюмах, не тільки в вишиванках, а в інших елементах одягу українського. Але, мені здається, майже 80-90% цих вишиванок були не з української культури. Тому ми маємо розуміти, що, в принципі, вишивка, це не український винахід, і що, в принципі, вишитий одяг був у багатьох культурах, І коли ми купуємо якусь вишиванку з Інстаграму чи з якоїсь популярної мережі, але це вишиванка, яка завезена з Туреччини, і вона зображає на собі символи, які притаманні тій культурі, а людина це одягає, транслюючи, що це українська культура, от в цьому є проблема. За 4 роки Вікторія зібрала власну колекцію старовинного одягу, до якої входять десятки унікальних речей віком понад 100 років. Більшість із них вона зберігає як музейні експонати та вдягає лише у виняткових випадках. Адже кожна така річ є частиною національної пам'яті.
у мене є там більше 50 експонатів в колекції, і є багато речей, які налічують більше 100 років. Тобто це прям старовинний одяг, деякий я дозволяю собі носити десь там на фотосесіях, одягаючи дуже рідко, тому що все ж таки старовинні речі, вони досить такі тендітні, з ними потрібно вміти правильно поводитися, їх потрібно з дуже великою обережністю прати. Тому ось тільки якась фотосесія чи якесь велике свято, тобто 1-2 рази на рік я собі дозволяю надягнути на себе старовинну річ. Але не раджу це робити в повсякденному житті, одягати там 20-10 разів на рік таку сорочку, наприклад, яка у вас передавалася у спадок, тому що ця річ зношується. Вікторія зазначає, що народні свята, традиції та обряди допомагають українцям відчути зв'язок із попередніми поколіннями. Через колядки, великодні звичаї чи традиційний одяг люди продовжують те, що робили їхні предки багато років тому. Особливо важливим це стало під час війни, коли питання національної ідентичності набуло нового значення. Я вважаю, що народні свята, вони допомагають відчути зв'язок із нашими минулими поколіннями. І ось коли ми колядуємо, печемо паски, так, коли ми надягаємо наш традиційний одяг, коли ми дотримуємося певних звичаїв, обрядів, то ми фактично продовжуємо те, що робили наші предки. І ось це, воно ніби нас пов'язує. Це допомагає нам зрозуміти нашу культуру, зрозуміти, чому ми такі, які є. І найголовніше – передати ось цей спадок, культурний спадок, так, оці знання культурні нашим майбутнім поколінням. Тому що це дуже важливо, щоб ми знали, хто ми є, звідки це все походить, і не забували передавати це нашому молодшому поколінню.